понад 30 мільйонів заборгованості за послуги, несплата земельного податку, а час від часу і затримки зарплат працівникам. Ситуацію, що впродовж не одного року тягнеться у сфері господарювання між КСК та компаніями-постачальниками, за дорученням Владислава Трошенка намагаються вирішити на зустрічах і в діалозі з усіма сторонами конфлікту, оскільки насправді підприємство є платоспроможним. Підприємство працює, контракти у них підписані, і тобто спроможність розраховуватися з споживачами як електроенергії, так і по воді, вони в змозі. Однак, за словами представників робочої групи, за транспортування води та електроенергії по мережах, що перебувають у власності підприємства, на Чіксілі хочуть більше, ніж це узгоджено документами, а тому відмовляються розраховуватися за спожите самим виробництвом та перераховувати кошти людей, які сплатили за послуги, отримані транзитом через ці мережі. У них на балансі знаходиться підстанція, з допомогою якої передається, транспортується електрична енергія субпотребителям. Є закон, який чітко регламентує стоїмость за цю услугу. В руках на этой встрече, когда рабочая группа встречалась, у представителя, у директора Бондаря был этот договор, согласно государствам установленной методике. Им хочется какие-то заоблачные деньги, непонятно с чего рассчитаны, как вы правильно сказали. То есть, ну это шантаж на самом деле. На сегодняшний день сам Чиксил, по сути, ворует электрическую энергию. Идет туда электрическая энергия. На сегодняшний день все эти потери ложатся на наше предприятие. У них нет договора на поставку электрической энергии. У них нет заведенных лимитов электрической энергии. У них поставщика нет. Відтак, станом на червень 2020-го Чиксіл має понад 10 мільйонів гривень заборгованості перед Техновою і ще майже 20 перед Обленерго. Водночас, не боячись бути відключеними компаніями-постачальниками. Чиксіл – це субспоживачі наші, потрібні для того, щоб якщо Чиксіл не платить, а субспоживачі нам платять, то ми ніколи не від'єднуємо Чиксіл. Можливості ж надавачів послуг ще далі спускатися в боргову яму без будь-якої позитивної динаміки обмежені. І буде час, коли вони припинять постачати електроенергію, тепло та воду. Давайте просто сразу чітко розуміємо, що цей путь йде к обесточуванню підприємства, обесточуванню совершенно вообще ні в чому не повинних субпотребителей, які сидять запитані на подстанції, яка є собственностью цього підприємства. Но технически нету транспортной магистрали отдельной к этим субпотребителям. Идет транспортная магистраль на подстанцию, с подстанции уже запитаны они. То есть если у Чиксила будут дальше расти долги месяц, два, три, это случится. Владислава Трошенко каже, те, що на виробництві працюють сотні людей, які до того ж сумлінно сплачують за рахунками, керівництво КСК використовує на свою користь із року в рік. Я не розумію такого поведення. Із року в рік все продовжується, довги перекладуються. Должен там, ми поджали чуть-чуть по землі, так він должен за електроенергію. Поджали чуть-чуть за електроенергію, так він должен за воду. А суть сводиться к одному, що він перекладує нарощенную кредиторку себе в карман. Там он должен, и долги растут. В кармане больше денег стало. Наразі у місті розглядають кілька варіантів виходу із ситуації, аби при подальшому зростанні заборгованості Чиксілу мати змогу відключити його без шкоди для інших споживачів. У цій ситуації є два виходи. Або Обленерго будує безпосередньо в обход Чиксіла і підключає супчиків до своєї гілки електромережі, або інше, що або ми викупаємо, або Обленерго викупає безпосередньо всі мережі. Разом із тим, підприємство поступово закриває борг по земельному податку. Зокрема, найближчим часом воно має сплатити 3 мільйони від продажу свого майна, адресу якому присвоїли 23 червня на позачерговому засіданні виконавчого комітету. Загальна заборгованість на сьогоднішній день по збитковій частині Чиксіл автосервіс складає 2 мільйони 920 тисяч гривень. 2 мільйони проплачують, залишається 920 тисяч. Наскільки мені доповідав і керівник МІР Каванжі, і ті, хто готовлять їм продажу там об'єкта, можливо, через місяць вони проплатять ті гроші. Це наш ризик, по суті, да? Але ми йдемо на цей ризик свідомо. Ми отримуємо живі кошти 2 мільйони і сподіваємося, що там є запобіжник, що вони далі будуть допродати це майно, і ми з наступних погасимо ці 920 тисяч. Також у муніципалітеті зазначили, що впродовж року КСК відшкодувало майже 12 мільйонів гривень податку на землю.